залишився без газу. У Львові будівельники під час робіт відрізали димохід від газового котла, що належить мешканцю сусіднього будинку. Коли чоловік викликав аварійну службу, ті припинили подачу газу, щоб викиди з котла не потрапили у помешкання людей. Львів'янин скаржиться, адже вже понад тиждень вони з дружиною та двома дітьми живуть без газу та гарячої води. Чоловік зазначає, що всі документи на котел має, але на його проблему чомусь не реагують. Забудовник особисто зв'язувався зі мною. Казали, все, ми ні при чому, ми тобі відновили трубу в такому виді, якому ти хотів. Далі дій сам, іди, підключай свій газ, це не наша проблема. Як буде на майбутнє, ніяких рішень немає. Та сьогодні чоловік таки зустрівся із забудовниками, які відрізали йому газову трубу. Ті на камеру спілкуватись відмовились, але переконали нас, що цю проблему обов'язково владнають уже найближчим часом.